10 січня о 2:19 у Івано-Франківську по вулиці Вовчинецькій сталася пожежа в коридорі електрощитової житлового будинку. На пожежі врятовано чоловіка, особа якого встановлюється. Вогнем пошкоджено матрац та двері в електрощитовій. Ймовірна причина пожежі – необережне поводження з вогнем невстановленої особи. 9 січня о 7:43 в селі Бовші Галицького району горів легковий автомобіль Audi A4. Вогнем пошкоджено багажний відсік автомобіля. Ймовірна причина виникнення пожежі – коротке замикання електромережі. 9 січня о 16:16 в селі Крихівці Івано-Франківської міськради виникла пожежа житлового будинку. Вогнем знищено житлову кімнату на першому поверсі, речі домашнього вжитку, побутову техніку. На пожежі через сильне задимлення працювали дві ланки газодимозахисної служби. Причина виникнення пожежі встановлюється. 9 січня о 17:44 в селі Хвали Бога Городенківського району виникла пожежа надвірної споруди. Вогнем знищено дрова. Причина виникнення пожежі встановлюється. 9 січня о 19:42 в місті Івано-Франківськ по вулиці Малицької виникла пожежа кімнати на першому поверсі житлового будинку. Вогнем знищено речі домашнього вжитку, вікна та двері кімнати, пошкоджено кімнату та коридор, горище, стелю на другому поверсі. Через сильне задимлення у приміщенні рятувальники 1,5 години працювали в апаратах захисту органів дихання та зору. Причина виникнення пожежі встановлюється. 10 січня в 00:35 в місті Болехів по вулиці Симоненка сталася пожежа дровітні. На пожежі врятовано житловий будинок. Вогнем знищено дрова, пошкоджено дерев'яну дровітню. Причина виникнення пожежі встановлюється. 10 січня о 2:10 в селі Рунгури Коломийського району загорівся житловий будинок. Вогнем пошкоджено стіну. Ймовірна причина виникнення пожежі – порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 10 січня о 2:39 в Івано-Франківську провулку Товарний сталася пожежа приватного житлового будинку. На пожежі врятовано житловий будинок та автомобіль. Вогнем знищено крівлю цегляної прибудови, дерев'яні балки та шифер. Пошкоджено частково обрешітку даху, автомобіль «Фіат». Причина виникнення пожежі встановлюється.